Із них у 6 випадків таких виявлених порушень не подано електронних декларацій, а у 2 електронні декларації подано із завідомо неправдивими відомостями. Завідомо неправдивими відомостями вважаються відомості, у яких приховані доходи або майно на суму понад 250 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Зокрема, тепер наведу декілька конкретних прикладів. Один із заступників керівників державного підприємства не задекларував власного будинку і земельної ділянки. В будинку він проживає. Орієнтовна вартість цього майна близько 1,5 мільйона гривень. От, за результатами цього опрацювання і декларації, проведеної спільно з органами поліції, з підрозділом захисту економіки, перевірки, внесено відомості, проводиться розслідування за статтею 366 значком 1 Кримінального кодексу України. Наступний факт. Керівник одного із комунальних закладів охорони здоров'я у місті Тернополі умисно не подав електронну декларацію за минулий рік. Ця особа, крім того, це досить скандальна особа, вона була фігурантом або героєм, якщо можна так назвати, численних публікацій в засобах масової інформації і інтернет-видання. За цим фактом також внесено відомості до відомого реєстру. За 366 значком 1 проводиться досудове розслідування. Декілька слів скажу. Санкція статті.